А вулицями міста Ватутіна на Черкащині течуть каналізаційні нечистоти уже другий тиждень поспіль. Комунальники не змогли втримати стоки в забитому колекторі, і тепер смердючі річки заливають спальні райони. Галина Сергіївна стежить, як смердюча ріка розмиває вулицю, на якій стоїть її будинок. Пакети, пластикові пляшки та інший непотріб каналізаційні стоки несуть дорогою вниз. Жінка каже, натиск на частот то вщухає, то відновлюється. І так уже не перший тиждень. Що, ви не чуєте по запаху, що тут робиться? Це ще хорошо, що зараз прохладно, тільки чуть-чуть плюс буде, тут не можна всидіти. В квартирах чути цей запах. Ну, вже, мабуть, неділі дві до місяця вже йде. Місяць. Але найстрашніше те, що неочищені стоки течуть прямо в річку Шполка. Місцевий житель Юрій Неболень показує місце, де кришталево чиста вода змішується з каналізацією. У водоймі вже почався мор риби. Чоловік запевняє, удар по екології величезний. Стоки сюди скидає і Ватутіна, і сусідній райцентр Звенигородка. Це майже 2000 кубометрів на добу. Чиста, нормальна, отлічна вода. Воно пляже, воно купається. А тепер воно все із шлюзів упадає в котлован. З котлована оце трошечки кусочок чистої водички, а це вже оце хлопці. Там води менше, чим муляки оце євріт. Канавою воно летить без фільтрів, без нічого летить. Для Ватутіного ця катастрофа немов дежавю. Минулої весни каналізаційні стоки вилилися із забитого колектора. Тоді на ремонт комунальникам знадобився майже місяць. Цього разу мер запевнив, ситуація під контролем. Утім, зустрітися з ним нам так і не вдалося. Хорошо, все добре. До побачення. Він каже, я не можу зараз спілкуватися, нічого сказати вам не можу. Що ж я вам скажу? Директор місцевого водоканалу особисто контролює ремонт. Запевняє, у стокових викидах винні самі мешканці. Мовляв, люди скидають у каналізацію тверді відходи, а ті забивають колектор. Але великої проблеми не вбачає. Мовляв, кілька днів містяни могли би потерпіти. І воно там тормознули, наполовину труби йде. І притормажує каналізація. Там на тому колодці, до 3 метра, щось упало таке, що не можна нічого зробити, витягнути. А ви кажете, скільки воно тече так от по вулиці? Оце тече, оце, виходить, третій день. Оце, що відверто. Як довго затягнеться чистка колектора, комунальники не прогнозують. Наразі ж 1000 кубометрів нечистот і далі осідають на дні єдиної у Ватутіному річки. Катерина Сирюкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.